І починаємо з найбільш резонансної новини на цю годину. Віктора Януковича та його поплічників можуть судити заочно. Верховна Рада внесла зміни до кримінального та кримінального процесуального кодексів щодо невідворотності покарання за окремі злочини проти основ національної та громадської безпеки, а також корупційні злочини. Закон передбачає конфіскацію майна осіб, які перебувають в міжнародному розшуку за злочини проти України. Чи було голосування одностайним, дізнаємося в Ольги Рицар, та продовжує відстежувати перебіг позачергового засідання Верховної Ради. Олю, ще раз доброго дня. І чи підтримали колишні колеги біглого президента законопроекти сьогодні? Так, Олексію, ще раз доброго дня. Схоже, помідори на депутатів таки подіяли. Вони дуже швидко, за скороченою процедурою, проголосували за весь пакет антикорупційних законів і планують вже в другому читанні проголосувати за них 14 жовтня. Однак ще дуже важливий законопроект, за який сьогодні проголосували, це зміни до кримінального та кримінально-процесуального кодексу щодо невідворотності покарання проти основ національної безпеки. І під цей закон підпадає втікач, екс-президент Віктор Янукович та інші втікачі, які обікрали країну. І, зокрема, згідно з цим законом, їх можна буде судити заочно, а також заочно конфісковувати їхнє майно. Однак за цей закон проголосували лише з четвертої спроби, не вистачало за цей закон по кілька голосів з кожної фракції. Ганна Герман взагалі порівняла цей закон із диктаторськими законами 16 січня, а от колишній прибічник Віктора Януковича Нестор Шуфрич навпаки агітував за ухвалення цього закону. Прошу подивитися, як це відбувалося. Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвища. Чого ми боїмося? Хтось присутніх тут хоче втікти? Давайте будемо мужиками. Дуже прошу, це важливе питання. Повернення вкраденого з України. Так, народний депутат Чумах на своє місце сідає. Готові? Причому зразу дуплетом. Повернулось і зразу голосуємо. Руслан, давай, давай, тисни на кнопку. За 234 рішення прийнято. Також депутати сьогодні з другої спроби ухвалили законопроект щодо повернення коштів вкладникам банків Луганської області. І 236 депутатів проголосували за те, аби змінити межі Луганської області. А це означає те, що обслуговування окупованих територій перенесуть на інші казначейства. І таким чином виплатять зарплати лікарям, вчителям та іншим бюджетникам на окупованих територіях. Як нема обласної ради, що мені робити? А гроші є в казначействі, бюджет затверджений, гроші кожен день приходять. Тепер ми отримуємо доступ до ряду районів, які райцентрів і міст, які знаходяться під контролем ЛНР. І починаємо фінансувати села, селища, міста, в тому числі знамените місце Щастя. Ну і на цьому депутати завершили свою роботу. Олексію. Олю, дякую ще раз. Ще раз погоджуся, що справа, напевно, таки в помідорах. І нагадаю, що непогані новини з парламентом нам сьогодні принесла Ольга Рицар, котра півдня вже працює у Верховній Раді.